Цінуйте природу, мать вашу! Що тут Стас і попіся? І трошки. Значить, ми благополучно доїхали до Магії, звідки починаємо свій невеличкий тріп. В межах північної частини Миколаївської області на території ландшафтно-дизайнного парку гранітно-степове Побужжя. Вперед! Не туди пхав пальці, не до того, до кого треба, я б так сказав. І трошки кисничковий соус. Делікатеси. Коля буде звізда. Це трошечка із бабанів. Я думаю, що її не обов'язково мити. Це еко. Шашличок на газу. Нормально. Маруся, як дно? Давай. Пішли, Буба, пішли. Клініка у нас смішна. Сашко, давай так само, як Буба. На чотирьох. Давай. Бистро. Підписуйтесь і ставте лайки. А далі все найцікавіше. Лесю! Стрикозьол. Ручна? Микола Вікторович? Приручив Микола Вікторович. Диви, Любов. Диви, що робиться? Клас. Бачиш, як вона підскочила і назад сіла? То я вам тільки що ми її на пальці всадили з гілочки. Вона скакала по пальці. Всю популярність у Миколи забрав на себе, блін. Нічого, нічого, давай тобі можу. Як ти можеш? Ні, то я поки, я ж сказав, візьми. Тільки в тінь зійшов. Бабанські голубчики. Бабанські голубчики будемо їсти. Так, поки що гріємо на вуглях вчорашнього багаття бобові страви. Поставили розігрівати. Воно, в принципі, готове все. Я знаю, де ми будемо купатися зараз. Сашко! Ось тут добувається електроенергія з ресурсів планети, такі як вода. Це красуня. Є вид стрикоз, їх багато. Є бабки, людки, стрикози. Це красуня. Червона книга України, перед вами самка. Зеленого кольору самка. Така бабка лютня. Бачиш, вона охотиться, тільки що вона напала на мушку. Самці абсолютно блакитного кольору і на крилах мають гарні блакитні мережива, як наче доторкнулися до кожного крила відбиток пальця. Вона так і називається «Бабка-красуня». Червона книга України. Вона полює. Буба! Ну що ж ти оце? Русалки? Все, щось є там? Пару фоток? Зараз, давай. Скажи, як мені. Як в кадрі воно виглядає, так і кажи мені. Спину.
Якщо ти мені потім не виставиш, то ти ще до мене фоткаю. Я надію чупакабру. І замість красивої природи... Майте совість, люди. Сашко розслабився. А що ти? Підтверджую. Що ти Стас і попісяв, помився? Та фу. Оля, блін, ну що ти робиш? Нормально. Молодець. Чай пий. Здоровий, здоровий. Там, де ми, там і собаки. Інакше ніяк. А мамка віддає, поняв? Диви, малому дала. Це ж мамка. Який гарний пес стоїть. Зайцики. Маленькі. Нормально, люльки бабам собачок годуємо. Не хоче їсти це. А, на. Почекай, дай паличку. Да, на от. Це африканський страус. Найбільший птах на планеті Земля. На планеті Земля в даний час. І скажіть мені, будь ласка, що динозаври вимерли. Вони еволюціонували птахи. Вони бігають зі скоростю 80 км в час. При жарі, при неймовірній спеці. Їм треба бігати. Вони можуть оце бігти як. Кінгуру по всій цій. Це просто. Одна із найпопулярніших принад цієї локації є Родонове озеро, що по суті є кар'єром, мабуть, з видобутку граніту. А, і ще подейкують, що тут не бажано знаходитися більше, ніж 20 хвилин у зв'язку з підвищеним рівнем радіації. Поступово місце набуває курортної такої попсової атмосфери. Запашок стоїть, тухлого сміття. Палаточки чернігівські. Ну це не прикол. Вивіска, купатися заборонено. П'ята година другої половини дня, і ми виходимо на воду. Передаю привіт всім своїм. Пере. Потім буду розглядати спільні пальці. Потім не їх у тебе пальчик. Це породіста якась? Ні, це собаку врятували в селі, потруїли щенків, одна вижила і залишилась у нас. І класно, собака... Тріпує, радіє життю і... Коля каже, їздила вже півсвіту. Да, да. Да, вона об'їздила вже півсвіту, автостоп. Да, капітан, та як? Надо приловчитися. Ну так. Да. Біцуху підкачаєш, плечі трохи. Що, Буба, без нас уже нікуди, да? Я тримаю її, тому що... Ух! Давай на берег, давай на берег. Шуруй. Іди на... Іди додому, Буба. Додому? Тебе ще унесе нахрін. Що, мама переживала? Ти що? Іди. Додому, Буба, місце. Ой, батя. Іди з нею по караулі. Слухай, крута скеля. Людка красуня. Вот это самец. Так,
Цінуйте природу, мать вашу! Природне явище, круто. І як глибоко воно, так? Глибоко воно, так. Це воронка виходить, так? Без природи. Природньо вимило. Подивіться, що природа виробляла протягом тисяч років. Та ти що? Вау! Пішли, пішли, пішли. Пішли в лодку. Давай, до Лесі, іди сюди. Місця, де можна постояти проти течії і не рухатись, називаються тінь. Це такий термін рафтинга, да? В тіні, коротше, стоїмо собі. Проти течії. Тобто там либо за камнем, либо за камішом з обох сторон. Волна йде, течіння обмиває, та камінь він дає, как бы, ну, то есть тінь. Принцип, як я дерево на суші. Ми вийшли з тіні, да? Так. Все, ребятки, погнали далі. Правий вперед, лівий назад. Ребятки, тепер правий, тепер лівий назад. Хорошо. А тут дна нема. Все, понял. Что боком у нас, я знаю. Давай, Буба, смотри. Буба. Бух трошечки помілів. Вау. Леся, ось, все нормально, Буба. Ти вже і в лодці на рафті попробувала. Що ти тільки не пробувала? Ти більше пробувала, ніж деякі люди, блін. Вона піде, піде, не бійся, все нормально. Лисиця, зносить трошки, так? Да? Не бійся, не бійся. Скажи, ні, Ксана, я тут почекаю. Чи,
Блесть. На заході сонця це приємно. Так, на заході сонця класно. О, наступний пішов, давай, давай, я познімаю поржу з тебе. Давай, давай. Віддайся, віддайся стихії. Віддайся стихії. Пливи, Форест, Ран. Блять. Збиває. Харчову плівку. Пильна стежечка, да? Я просто мошка. Я теж вчора ковтав мошку. Та вона вже привчена до цих гранітних всяких приколів. А, так тут цілий табір, от що воно було, да? О, ужин. Ось там десь наш табір. Пішли. Блін, це класна движуха, я малим би там не проти побував. Я теж. Та ти що? 38 метрів над уровнем води. Ще раз нагадаю, як називається? Скала називається Протичанська. Протичанська або Протитечі, да? Лагерь тут ціле літо, да? Ні, це чисто... Сезонна якась движуха. Вони приїжджають там в определенні сроки, наприклад, там, на 2 тижні, на 10 днів. Вот эти заїхали позавчора на 10 днів, да. Клас. Ну, то есть, это всеукраинская организация общая там. Они ездят по всей территории Украины, а сейчас заехали сюда в Мігеїв. Ага, вон цей радоновий прикол. Да, радонове озеро. Вот з лівої сторони виходить від мене територія Мігеї. Село вже саме населене. Реку видно красиво. Такий вид неплохой. Що там добували на радоновому озері? На радоновому озері це раніше був кар'єр, добивали граніт. А чого радонове? Ну, как бы дошли до породы камня радон, то есть внизу. Одни говорят, что вправду есть радон, там вторые, то есть, что просто название. По сути, сам радон, он как бы выделяет радиацию, накопичивает, потом ее отдает. Сильнейше, ніж гранит, получается. Да, некоторые боятся купаться, типа говорят, вредно. Но на самом деле, если принимать водные процедуры в течение 15-20, там, 25 минут, ну, то есть с умом там, то эти выделения, они даже укрепляют суставы, то есть это полезно. Если купаетесь целый день, то, понятно, там будет голова болеть, вы измученные, перебор. Такие обессиленные, да. Ну, то есть, если все в меру, то оздоровительные процедуры. Да, да. Да, везде надо меру знать. 100%. Будешь здоровый. Микола, узнаєш, що це останній наш боді, цей боді-рафт там, да? Виходить, ми перший раз тудою поплили, да, там пострибали, скалу, а тут ми оплили і припаркувались. Красними вратами, а второй раз через високу левину. Так, оту скалу я запомню, от стояща здесь, я от запомню эту картинку. Ну, отсюда вона маленька, да, вообще, кажется, а когда стоїш, то... Он сидел на... Он на камешке сидел, не в воде был. Сидів, відпочивав. Плавунець бурий, самець, він зараз тріщить трошки, можна почути, як він тріщить. Лапки задні для плавання. І в єдиного, треба бути обережно, в єдиного жука отакі передні зачіпочки. Вони йому треба для плавання теж, спереді лап. Кожна лапка теж в волосочках. Дихає він тим, що він під... надкрилки забирає повітря, там їх тримає, і коли він під водою, вони його тримають, він звідти переправляє собі бульбашки з-під крилок. Дуже рідкісний вид. В нас на території Черкащини зустріти його неможливо. У нас інший плавунець і водолюб є. А це бурий оливковий плавунець. Червона книга України. Обов'язково буде випущений, ми вам це покажемо. У нас на Черкащині чорні і менші, так? Да? У нас на Черкащині є великий водолюб, це найбільший плавунець Європи, але його мало, в принципі, це червона книга. І в нас є плавунці іншого виду. Отакого оливкового в нас зустріти неможливо. Це червона книга України. Він тріщить крилишками, нагрівається. Ми його зустріли вранці, коли він ловив вранішнє сонце, для того, щоб нагрітися,
і змогти літати. От він зараз труситься для того, щоб нагрітися. Чудове створіння. Єдині жуки серед твердокрилих, які повернулися з наземного середовища, водне середовище, чудово себе почувають, являються хижаками. Його личинка, страшний хижак, яка нарівні з личинками стрикози, створює велику опасність для маленьких створінь в чому? В водному середовищі на мілководді.